Які питання розглядали депутати на черговому засіданні обласної ради, що відбувається з автобусними перевезеннями в області, та які приємні нововведення чекають на школярів Кропивницького, розкажу вам сьогодні в випуску новин на телеканалі «Вітер». Вітаю! Вакцинація військовослужбовців триває на Кіровоградщині. Сьогодні щеплення отримали представники керівного складу обласного територіального центру комплектування. Своїм прикладом хочуть показати колегам, що треба захищатися від коронавірусної інфекції. Як це було, бачила наша Анна Гончаренко. Одним із перших щеплення отримує військовий комісар Ярослав Кучер. Не бійтесь. А я і не боюсь. Молодець. Що бояться? А тепер держіть салфеточку і викинете баночку. Дякую. Нічого, відчуваю полегшення. Я провився накінець-то. Все добре. Чоловік каже, сьогодні вакцинується керівний склад обласного центру комплектування. Втім, щеплення передбачене майже для сотні військових. Ми готові далі по черзі всі пройти вакцинацію 100%. Повідомили нам, що підійшла наша черга. Ми приїхали і провакцинувалися. Всі, хто сьогодні у нас був запланований, всі 100% прибули для вакцинування добровільно. Руслана Францішкевич перед щепленням від ковіду не хвилюється. На вакцинацію чекала, аби убезпечити не лише себе, а й своє оточення. Моя діяльність пов'язана переважно з роботою з людьми, тому щоб убезпечити їх і себе, звичайно, вирішила вакцинуватися. Ні, знаєте, не страшно. Переглядала в соцмережах, які у людей, які вже пройшли вакцинацію, що у них спостерігалося. Ну, не було страшно, дійсно, і не хвилювалася, не знаю. Дивилась на наших чоловіків, здається, вони більше хвилювалися. Сьогодні щеплення індійською вакциною Covishield отримали 100 військовослужбовців області. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Перейменування області, реорганізація протитуберкульозних диспансерів, добудова групового водопроводу у Долинській та кадрові призначення – ці та інші питання розглянули депутати на черговому засіданні сесії обласної ради. Які рішення прийняли – дивіться далі у сюжеті. Звернутись до парламенту з проханням перейменувати Кіровоградську область – це перше питання, яке розглянули депутати. У нас є позитивний висновок Конституційного суду від 19-го року, який говорить про те, що можна внести такі зміни до Конституції, це абсолютно правильно і законно. І я думаю, що нам потрібно все-таки висловити свою позицію як обласній раді щодо цього питання, для того, щоб підштовхнути наших народних депутатів, для того, щоб вони у себе в парламенті зібрали все-таки 300 голосів, і цей процес був завершений. Тому що вже шостий рік після перейменування нашого обласного центру, і я думаю, що вже настав час все-таки завершити і перейменування області. Більшістю голосів пропозицію підтримали. Після приступили до кадрових питань. Зокрема, екс-кандидатку на очільника Кропивницького Ольгу Ковальову Алокілі призначили директоркою Регіонального фонду підтримки підприємництва в області. За 49 рішення прийнято. Дякую. Вітаю. Також депутати внесли зміни до інвестиційної програми обласного комунального підприємства «Дніпро-Кіровоград» на поточний рік. Вони стосуються, зокрема, реконструкції водогону «Новоархангельськ-Смоліне», купівлі екскаватора-навантажувача, а також капітального ремонту покрівлі адмінбудівлі підприємства. Вартість зміни – майже 11 мільйонів гривень. Підтримали депутати і звернення до президента, Верховної Ради та уряду щодо чіткого роз'яснення постанови Кабміну, що дозволяє виплачувати додаткові кошти медикам, які працюють із ковідними хворими. Це звернення до Кабінету міністрів з тим, щоб однозначність була в такій постанові, в цій постанові, оскільки через неоднозначність, через різночитання вийшло так, що працівникам екстреної медичної допомоги, які працюють від Гайворона до Світловодська, було виплачено кошти додаткові, тобто ковідні кошти, а потім прийшла Держаудитслужба і вважає після цієї перевірки, що ці кошти були виплачені незаконно. Тобто виходить, що ті, хто отримав кошти за роботу з ковідними хворими, повинні тепер ці кошти повернути назад державі. Ухвалили депутати і звернення до міністра розвитку громад та територій України з проханням виділити з Державного фонду регіонального розвитку майже 12 мільйонів гривень для завершення будівництва Долинського групового водопроводу. А от питання про об'єднання протитуберкульозних диспансерів області депутати не підтримали. На обговорення його виносили двічі. Марія Староста, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Ремонт дороги Компаніївка-Калинівка нині триває у Кропивницькому районі. Відновити планують 11 кілометрів. На ремонт витратять 88 мільйонів гривень, а завершать його наприкінці червня. Нині на ділянці тривають підготовчі роботи, каже директор Агентства місцевих автомобільних доріг Анатолій Зорькін. Наразі відбуваються роботи, підготовчі роботи з ліквідації чагарників, планування узбіч. Проєктом передбачено ремонт 8 водопропускних труб, буде виправлений профіль щебеневих основ з додаванням нового матеріалу, будуть укріплені сумішу узбіччя, встановлені знаки, напрямні стовпчики, металеве бар'єрне огородження та нанесено горизонтальну дорожню розмітку. На відсутність міжміських і приміських автобусів скаржаться жителі області. Вже тиждень на рейс не виходить автобус з сполученням Олександрія-Іванівка, Знам'янка-Мошорине, Знам'янка-Володимирівка та Знам'янка-Новороманівка. А транспорт за маршрутом Кропивницький-Червоний Яр їздить лише раз на день замість трьох. Частково це пов'язане з реорганізацією районних державних адміністрацій, зазначили в управлінні інфраструктури облдержадміністрації. Найближчим часом перевізникам влаштують перевірку. Наразі всі маршрути, які в межах одного району приміські до 50 кілометрів, мають бути організовані районними адміністраціями. Нову керівницю Олександрійської районної державної адміністрації представив Андрій Назаренко. Нею стала Ольга Коріненко, яка у попередньому скликанні 5 років очолювала районну раду. Керівник області відзначив управлінський досвід та професіоналізм посадовиці і окреслив перед нею ряд першочергових завдань, зокрема, щодо забезпечення життєдіяльності району в умовах пандемії. Також Андрій Назаренко повідомив, найближчим часом будуть призначені голови адміністрації інших трьох районів Кіровоградщини. Ольга Коріненко свою роботу обіцяє побудувати на засадах порядності та відкритості. Плідна співпраця органів державної влади з органами місцевого самоврядування, депутатським корпусом, представниками бізнесу, громадськими організаціями. Саме це потрібно для того, щоб приймати найбільш ефективні, а не болючі рішення в районі. Тому я закликаю до спільної конструктивної співпраці. Я не хочу сьогодні давати обіцянки і давати голослівні клятви, бо за кожне слово я розумію, що треба відповідати. Гарантую вам єдине – порядність, чесність і відкритість. За рецептами Євгена Клопотенка готуватимуть страви для школярів Кропивницького. Курс підвищення кваліфікації кухарі шкіл уже розпочали. Заняття проводять у регіональному центрі виробничої освіти імені Єгорова. В управлінні освіти повідомили, що за останній час у харчуванні з'явилося чимало змін і настав час відмовитись від застарілих рецептів. Які відтепер страви будуть у школах міста та чим вони відрізняються від тих, що були раніше, дізнавалася Валентина Шаповал. Нарізати ми цибулю будемо доволі дрібно, ми наріжемо її дрібним кубиком. Це вже другий день навчання кухарів міських шкіл. На лекціях їм розповідають про нові рецепти, а вже потім вони відтворюють їх на практиці. Кухар Кіровоградського колегіуму Тетяна Шкварко, яка має 13-річний досвід роботи, на таких курсах вперше. Каже, у своєму закладі готувала здебільшого запечені овочі та м'ясні страви. По-перше, ми розширимо свій досвід, багато для себе візьмемо корисного теж, більш буде їжа корисніша і смачніша, і діти будуть у нас, може, здоровіші. Бо багато часу алергіків дітей, а тут ми передбаємо досвід. Готують страви за рецептами кухаря Євгена Клопотенка. Затвердили їх ще на початку року відповідні служби. І відтепер в школах міста можуть з'явитися болоньєзи, чахохбілі, безглютенові каші та смузі. Клопотенко зараз впроваджує ці страви у дитяче харчування, в шкільне харчування. Він враховує те, що що потрібно зменшувати вміст солі, вміст шкідливих жирів. Це все він враховує в цих стравах. Використовує і безлактозні, і безглютенові продукти. Тому це дуже важливо в наш час, коли ми хочемо
коли ми турбуємося за здоров'я наших дітей. Підвищує тут кваліфікацію більше, ніж півсотні кухарів з майже 40 шкіл обласного центру. Навчання триватиме тиждень. Подібні курси проводитимуть раз на 3 чи 5 років. Якщо не підвищувати кваліфікацію, то наші працівники втрачають свою майстерність. І дуже багато нового відбувається в освіті, саме в харчуванні. Також запрацював новий санітарний регламент, там, де є нові вимоги до харчування. І для того, щоб закріпити всі ці знання, ми організували разом з партнерами ось такі заходи. Які страви вносити в меню, кожна школа вирішуватиме самостійно. Валентина Шиповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Зміни на краще додають позитиву в житті, як ніщо інше, особливо, коли вони стосуються підростаючого покоління. А яких змін слід чекати від погоди на завтра, вам розповість Валентина Шиповал. Не перемикайте. Гармонійним акордом завершується березень. Він ще нагадає нам про себе нічним мінусом, а вдень розтопить наші серця теплом. 31 березня очікуємо мінливу хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 1,6 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 9 до 14 градусів тепла. Вночі опуститься до мінус 2 градусів. У Кропивницькому вдень температура повітря підніметься до 10-12 градусів із позначкою плюс. Вночі плюс 1, мінус 1 градус. Слідкуйте за уточненнями прогнозу погоди і до нової зустрічі!